Інформаційна картина середи 3 червня вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харківські звістя» у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. На початку коротко про головне. Аби запобігти аварійній ситуації на водогоні на перехресті вулиць Шкалова і Лісопаркова, розпочалися ремонтні роботи. Термін виконання – короткі строки, перебоїв з водою, обіцяють комунальники, у мешканців на час ремонту не буде. У міській поліклініці номер 26, що у Шевченківському районі, ведуться ремонтні роботи першого поверху. Незабаром пацієнти зможуть побачити оновлений центральний вхід, регістратуру, гардероб, сходові прольоти. З 4 червня українцям, які збираються подорожувати до Туреччини, необхідно пред'явити негативний результат ПЛР-тесту, зроблений за 72 години до перетину кордону. Обмеження не стосується тих, хто робив щеплення за 2 тижні до подорожі або перехворів на COVID-19. На місяць раніше у квартирах деяких харків'ян вимкнули гарячу воду. Все через зупинку ТЕЦ-5, повідомили у теплових мережах. Що ж чекати далі, дізнайтеся з наступного матеріалу. Графік проведення ремонтних робіт на тепломагістралях дещо змістився, повідомляють в КП «Харківські теплові мережі». Тож в деяких районах міста вже відключили гарячу воду. На місяць раніше від запланованого терміну. Ремонти на мережах ТЕЦ-5 планувалися в липні. Однак 1 червня через позапланову зупинку теплопостачальної станції, яка не є структурним підрозділом комунального підприємства, але бере участь в технологічному процесі, в деяких районах Харкова тимчасово призупинене гаряче водопостачання. Щоб скоротити час ремонтів і відсутності гарячої води в квартирах містян, ХТМ переносить графіки планових ремонтних робіт. Тож у Шевченківському районі ремонтні роботи проводитимуть з 2 червня до 10 липня. А в Холодногірському, Новобаварському районах реконструкції триватимуть від 2 червня до 19 липня. Також у рамках планово-профілактичного ремонту в Київському районі з 15.00 1 червня до 17.00 19 липня буде ремонтуватися ділянка тепломереж із відключенням гарячого водопостачання на території обмеженій вулицями Барабашова, Козакевича і Владислава Зубенка. Більш детально з графіком проведення робіт та відключення гарячої води можна ознайомитися на офіційному сайті харківських теплових мереж. Яна Щетиніна та Євген Клучко, «Харківські звістя». У селищі Жуковського на ділянці водогону розпочали ремонтні роботи через сильну зношеність труб. Натомість ніяких перебоїв з водою у зв'язку з такими роботами у Харківводоканалі, запевняють, не буде. Прокладку трубопроводу, не дивлячись на складність робіт, обіцяють завершити в доволі короткі строки. Ремонт на опередження. Саме з такої причини на перехресті вулиць Шкалова і Лісопаркової розпочалися роботи на водоводі. Спеціально розроблена програма Харківводоканалу зафіксувала, що на ділянці одного з 2 основних трубопроводів, які забезпечують холодною водою селище Жуковського, сильна зношеність труб, що може призвести до аварійної ситуації. 2500 кілометрів сітей, які вложені більше 50 років назад, технический износ 65%. Поэтому, естественно, есть вопросы к трубам, которые свой ресурс исчерпали, их нужно менять. Значит, в данном случае выполняются работы по замене трубопровода диаметром 400, протяженностью 100 погонных метров. Умови, зазначає Микола Завада, доволі складні. Адже на цій ділянці проходить велика кількість електро- і газомереж. Тож більшість робіт доводиться виконувати вручну, аби не пошкодити комунікації. Але оздоблення і вся необхідна техніка у наявності. Бо крім заміни зношеного трубопроводу на новий пластиковий з гарантійним терміном експлуатації 50 років, тут обіцяють замінити запорну арматуру, пожежні гідранти та відновити люкові конструкції. 10 числа ми плануємо завершити тут з благоустройствами, з усіма справами. Це не повлече за собою відключення, якихось змінень водоснабження. Тобто тут є можливість працювати по іншим лініям без порушення водоснабження потребителів. Наразі в планах виконання подібних робіт і на інших ділянках водогонів. Так, на сьогодні, з початку року, 8,5 кілометрів технічно зношених мереж вже замінено. А до кінця року цей показник має становити 24 кілометри. Анжела Сушко, Віктор Настрачов, «Харківські звістя».
То, щоб вода безперебійно потрапляла у домівки харків'ян, потрібні справжні мережі і постійна робота фахівців, а от від споживачів, у свою чергу, своєчасна оплата за послуги. Тож Харківводоканал закликає харків'ян бути дисциплінованими у цьому питанні і не створювати борги по розрахункам із підприємства. Сотрудники Харьковводоканала выполняют работы вне зависимости от дня, суток и времени, ежесуточно работают бригады, которые обеспечивают водоснабжение города. Значит, на сегодняшний день, к сожалению, задолженность по оплате за оказанные услуги составляет 670 тысяч гривен. Поэтому просьба большая правильно отнестись к этой ситуации и по возможности проплатить наши услуги для того, чтобы мы имели возможность дальше осуществлять свои работы на сетях и на наших объектах. Ціни на пальне зростатимуть чи ні? Уряд, принаймні, дозволив їх підвищити, тож і постало таке запитання. Юлія Біла шукала відповіді на нього. Уряд України дозволив АЗС підвищити ціни на бензин та дизельне паливо. Відповідні розрахунки оприлюднили у Мінекономіки. Проте експерти вважають, що у червні вартість пального суттєво не зміниться. Раніше розрахункова ціна на бензин становила 24 гривні 84 копійки за літр, а дизельного палива – 20 гривень 89 копійок за літр. Враховуючи максимальні націнки, вартість бензину на заправках не може перевищувати 29 гривень 92 копійки, а дизелю – 27 гривень 91 копійку за літр. Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2, на підставі розрахунків акціонерного товариства «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» визначено середню вартість 1 літра дизельного палива, яка становить 20 гривень 90 1 копійку та 1 літра бензинів автомобільних, яка становить 24 гривні 92 копійки. Також наприкінці травня з'явилися прогнози про суттєве здорожчання палива через нібито дефіцит білоруського бензину марки А95. Проте, за словами експертів, на ціну бензину може вплинути вартість нафтопродуктів на кордоні та курс національної валюти. Якщо не відбудеться якихось форс-мажорів, то роздрібні ціни на пальне в Україні у червні залишаться на нинішньому рівні. Наразі легальні АЗС пропонують бензин марки А95 і А95 Євро-5 за ціною від 25 до 31,5 гривні за літр. Дизельне паливо від 23,5 гривень до 28 гривень 70 копійок за літр, а скраплений газ від 12 до 16,5 гривень. Експерт додає, що в окремих регіонах ціни можуть коливатися, наприклад, у Києві, Одесі та Дніпрі. На вартість пального може вплинути як попит, так і купівельна спроможність водіїв. Але суттєвих змін очікувати не варто. Юлія Біла та Олег Синицький, Харківські Ізвістія. У 26-й поліклініці капітальний ремонт. Це одна з запланованих реконструкцій. Загалом подібні роботи триватимуть ще в 10 медзакладах. Докладніше далі. 26-та поліклініка. Тут на першому поверсі триває капітальний ремонт. Все роблять чи не з нуля. І аби пацієнтам було комфортно та зручно, в закладі повністю замінили вхідну групу. Крім того, оновлюють реєстратуру, гардеробну, сходи, замінюють вікна. Також в холі поліклініки з'явиться ще й телевізор. Капітальний ремонт включає в себе подвод всіх комунікацій. Замена, 100% замена електропроводки. 100% замена всех труб коммуникаций, трубопроводов, включая отопительную систему, холодное, горячее и отопление. Головний лікар додає, капітальний ремонт планують завершити до кінця літа. А виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов зауважив, що таке оновлення роблять не в одному медзакладі.
Это один из тех ремонтов, которые мы будем выполнять по 11 поликлиникам города Харькова. И очень интересный проект, который разработан. Я благодарен сегодня руководству поликлиники за то, что они, засучив рукава, взяли за эту работу. Здесь будет очень красиво, очень удобно. Если театр начинается с вешалки, то поликлиника, конечно, начинается со входа, с регистратуры, с электронной очереди, с возможности где-то присесть для того, чтобы было удобно и подождать доктора, сдать анализы. Поэтому это все звенья одной цепи, и для нас это очень важно. Проте, поки триває ремонт, пацієнти до поліклініки можуть потрапити з запасного входу, що веде до травматологічного крила. До речі, його також реконструювали. Оновлення торкнулося і 4-го поверху. На 4-му поверху у нас розположено відділення, в якому розполагаються дві амбулаторії первичної медицини. Там зроблений повністю капітальний ремонт. Все це зроблено за средства міського бюджету. Що стосується комп'ютера, який на столі у кожного врача первичной медицины и теперь уже и медицины, вторичная медицина, мы ее называем специализированная медицинская помощь. Городской совет 100% обеспечил оборудованием компьютерной техникой. Яна Щитинина та Ігор Луханін, Харківські Звісті. Парламентарі пропонують легалізувати медичний канабіс. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді України. Контролюватиме його виконання Міністерство охорони здоров'я разом з правоохоронцями. У парламенті зареєстрований законопроект про легалізацію медичного канабісу у лікувальних цілях. Його розробляли 83 народні депутати. У профільному комітеті зазначають, що для України тема легалізації цієї рослини доволі суперечлива. Частина суспільства вважає, що йдеться про куріння травки. Проте, зазначають у комітеті, згідно опитування, яке проводилося восени, майже 65% українців висловились за легалізацію. Дозволити діяльність підприємств з культивування лікарських конопель після отримання відповідної ліцензії. Створити уповноважений орган з контролю у сфері обігу медичного канабісу. Запровадити подвійний контроль від МВС та МОЗ шляху від виробника до пацієнта цих препаратів. Дозволити українським науковцям досліджувати препарати на основі медичного канабісу. Так, діяльність, пов'язана з обігом медичного канабісу, має бути суворо ліцензованою. Планується, що контроль за обігом канабісу буде досить жорстким. Препарати будуть відпускати винятково за електронним рецептом від лікаря. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Звісті. Щось дозволити, а щось навпаки. Парламент заборонив продаж ліків дітям до 14 років. Відповідний законопроект вже ухвалили у першому читанні. Автори документа зазначають, що протягом останніх місяців, за даними медиків, серед молоді почали розвиватися суїцидальні нахили. Якщо раніше діти вживали медикаменти несвідомо, то зараз вони розуміють, що роблять. До самогубств дітей підштовхують, зокрема, соцмережі. Оскільки контролювати доступ до інтернету неможливо, парламентарі вирішили обмежити доступ до медикаментів. За продаж і доставку ліків малолітнім особам передбачені штрафи від 6 800 гривень до 13 600 гривень. За повторне на порушення протягом року від 13 600 до 23 800 гривень. Та й загалом слід не залишати поза увагу проблеми дітей і задача, зокрема, владників – робити все для їхнього благополуччя. І у Харкові працюють, щоб діти росли у любові, хотіли жити у найкомфортнішому місті України і, головне, обов'язково відчували свою захищеність. Якщо удосконалити роботу з дітьми та налагодити систему надання доступних і якісних соціальних медичних послуг, саме це питання стало темою круглого столу профільних фахівців у мерії. У Харкові створено чимало закладів, які надають доступні та якісні послуги для дітей, а також сімей із дітьми, в тому числі і стосовно допомоги, якщо вони потрапили у складні життєві ситуації. Але фахівці запевняють, що необхідно і надалі розширювати комплекс послуг, аби кожна дитина була захищена і залишалася під наглядом і постійною опікою. Як зазначила віце-мер Світлана Горбунова-Рубан під час наради з питань дотримання прав дітей, саме перед структурними підрозділами міської влади –
стоїть завдання забезпечити комфортні умови для життя маленьких харків'ян, їхнього виховання і розвитку. Ми з вами для цього існуємо, ми з вами для цього працюємо. І наш святий обов'язок – робити все, щоб з дітьми у нас не було ніяких проблем. Тому що не секрет, жорстоке поводження з дітьми має місце. Ми забираємо дітей з сімей, де вони знаходяться в важких для життя умовах, все більше і більше. І вони від цього дуже і дуже страждають. Наразі в місті постійно працюють комісія з питань захисту прав дитини, координаційна рада при 9 районних адміністраціях, робочі групи, які оперативно реагують на повідомлення про жорстоке поводження з дітьми або їх виховання в неналежних умовах. І головне – є результат. У 2020 році родинне тепло отримали 211 дітей, а за 5 місяців 2021 року сімейні форми виховання вже влаштовано 56 дітей. Останнім часом відчувається підвищення уваги харків'ян до питань порушення прав дітей та довіра до структур, які проводять відповідну діяльність цієї сфери. Завдяки небайдужій позиції громадян стає можливим раннє виявлення факторів, які негативно впливають на життя дитини, та вчасне втручання в ситуацію для забезпечення на кращих інтересів дитини. Плани першої столиці щодо роботи із забезпечення захисту прав дитини, зокрема і в сфері надання соціальних і медичних послуг, масштабні і цілком реальні. Головне, кажуть фахівці, щоб ніхто не залишався осторонь дитячих проблем. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські звісті. Зміни перетину кордону. Турція впроваджує нові правила для мандрівників, що почнуть діяти з 4 червня. Які саме умови висуває туристична країна, дивіться далі. Турція змінила умови в'їзду до країни. Тепер туристам потрібно буде пред'являти негативний ПЛР-тест, який необхідно зробити за 72 години до перетину кордону. Чи швидкий тест на антиген, який потрібно пройти за 48 годин до поїздки. Ці правила запрацюють 4 червня, повідомляє Міністерство культури. Скасування необхідності ПЛР-тесту, що було введено з 15 травня 2021 року для осіб, які прибувають до Туреччини наземним, повітряним або морським шляхом з Гонконгу, Китаю, Тайваню, В'єтнаму, Австралії, Нової Зеландії, Сінгапуру, Таїланду, Південної Кореї, Японії, Великобританії, Латвії, Люксембургу, України та Естонії тимчасово призупиняється і буде діяти до 3 червня включно. Та робити ПЛР-тести не потрібно, якщо турист робив щеплення від коронавірусу принаймні за 2 тижні до подорожі та має при собі підтверджуючі документи або ж за останні 6 місяців перехворів на COVID-19. Яна Щитиніна та Ярослав Кононенко, Харківські звісті. Далі про справу людей. Ті, які власним прикладом і роботою показують свою любов до Харкова. Ті, хто щодня робить свою справу та вкладає в неї душу. Наш Ігор Безкровний знайшов одну з таких і далі розповість про неї в деталях. Від їхньої щоденної кропіткої, а часом доволі нелегкої роботи залежить, яким комфортним, сучасним, а головне красивим буде Харків сьогодні, завтра чи Харків у майбутньому. Кожного ранку, приходячи на своє робоче місце, вони прикладають до цього максимум своїх зусиль та леву частку свого великого серця. По великій кількості рослин, ви зрозуміли, ми у міських теплицях. І сьогодні мова піде про таку собі квіткову чарівницю. Принаймні, вона себе такою не вважає. Проте, навіть маленька насінина в її тендітних жіночих руках перетворюється ось на таку розкішну квітку. Все це про співробітницю міського підприємства «Харків-Зеленбуд» Світлану Власенко. Вона тут працює квіткаркою. І ми разом з нею будемо намагатися прожити хоча б маленьку частину її робочого дня. І якщо вона нам дозволить, ми допоможемо їй у її роботі. Я прийшла на роботу сюди, 15 років мені було. Я закінчила Орловське училище і по розподіленню попала сюди, в город Харків. І от з 87-го року я вже... З 84-го. Це скільки років? Давайте 37 лет. 37 років? 37 лет я работаю здесь, да, на одному предприятии. На одному предприятии безперервно. І скільки за ці роки ви виростили ось цих красивих квіток, які ось ми бачимо на чисельних квітниках по місту Харкова? Подсчитати я вам точно количество не скажу, но все йде на мільйони. На мільйони.
О 7 ранку Світлана Власенко вже на своєму робочому місці. Вона поспішає сюди, бо на неї чекають її маленькі підопічні. І нехай вони не вітаються, коли Світлана заходить до них. Я захожу в теплицю і спілкуюсь, як з маленькими дітками. Я говорю: «Здравствуйте, мої дорогі! Ви тут не замерзли, не жарко ли вам, не капає ли на вас?» Тобто це теж рослина живе, і воно відчуває теплоту, відчуває любов, відчуває відношення к нему. Ну, точно так, як діткам маленьким, так і це. Це ж маленьке рослина. Тоже безобидно. Напевно, вони вам віддячують своєю красою. Конечно, конечно. Я з ними розмовляю, говорю: от, порадуйте мене, приживайтесь побыстрее, радуйте мене, не огорчайте. Чесне слово, от так і розмовляю з ними. Роботи озеленювачу вистачає завжди у будь-яку пору року, каже Світлана Власенко. Чи це холодна зима, саме тоді вони починають готувати ґрунт та закладають насіння в землю. Весна, коли вирощують рослини, займаються їх пікеруванням, літом – догляд, восени – підготовка до нового сезону. Тож зайвих рук в міських теплицях не буває. Давайте я вам спробую допомогти. Давайте. Так, що беремо ось горщик невеликий. Так, насипаємо тепер землю. Ось це беремо, насипаємо. Да, так, немножко притрамбовуємо. Так. Чуть-чуть, да. Не сильно, ні? Ні, не сильно, ще чуть-чуть землі. Ага, так, добре. Да. Тепер що? Тепер пальчиком отак робимо. Угу. І ставимо рослини корішком, щоб корішки на весу були, ніяк не заламались. Ой-ой-ой. Тобто берете рослини отак от. Вот так вот, ага. Ставите вот так и придавливаете вот так двумя пальчиками. Опа! Если земли мало, чуть-чуть добавили. Все. Угу. Но не засыпать сердцевинку. Угу. Добре. Все. Отлично. Как виточка. Даже и не болтается. Любов до роботи з рослинами Світлані Власенко прищепила її матуся з раннього дитинства. У неї були в дворі найкращі квітники, а 1 вересня всі сусіди прямували до неї, аби та подарувала букет для свята першого дзвоника. Закохалася Світлана і у Харків, який не без її рук почав змінюватися на краще. І ця любов ділиться жінка на все життя. Харків люблю за те, що він такий красивий, цвітущий. Можно сказать, дружный город Харьков у нас. И люди очень хорошие в Харькове. И вообще город европейский, я бы так сказала. Красивый город. Ну, люблю работу свою, потому что я привязана с детства к земле и люблю растения очень. Но так как оно маленькое, так как оно нежненькое, и когда вырастает, я же повторяюсь, когда вырастает, очень красивая, цветущая, поэтому душа радуется, что это сделано нашими руками. Этими руками. Поэтому, как бы тяжело не было, как бы больно не было, болит что-то, не болит, а все равно идешь на работу и начинаешь движение забывать о болезни. И начинаешь радоваться. Ой, какие красивые, какие молодцы, как я вас люблю, что вы меня радуете. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Жіночому футбольному клубу «Житлобуд-1» 15 років. З нагоди свята для команди провели урочистий прийом у Харківській міській раді. Про секрети успіху та волю до перемоги дізнавалася наша знімальна група. Жіночий футбольний клуб «Житлобуд-1» відзначає 15-річчя. Протягом цього часу команда 10 разів отримувала золоті нагороди чемпіонату України. Виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов зазначив, що команда вже багато років підтримує спортивний імідж Харкова завдяки високому професіоналізму. Знаєте, що я завжди відмічаю в жінському футболі? Во-первых, емоціональність. У вас емоції намного більше, ніж у мужчин. Это раз. Второе, конечно, такая жажда и воля к победе. И я очень рад, что у нас сегодня столица женского футбола перенеслась в город Харьков. Тренер клубу Валентина Котик зазначає, що всі перемоги – це результат плідної роботи як спортсменок, так і тренерського складу. Футболісткам доводиться тренуватися декілька разів на день під час підготовки до змагань. Так совпало, що в цьому році 15 років клубу, і клуб 10-й раз становиться чемпіоном країни.
То есть на протяжении этих 15 лет это тяжелая работа, тяжелый труд, который... Эти все победы, и вот это именно 10-е, наверное, она далась, скажем так, нелегко. Это пот, здоровье и большая любовь к своему делу. Найкращі спортсменки отримали подяки харківського міського голови. Я хочу вам всем пожелать, прежде всего, победы. Вы молодцы, вы чемпионы. У вас предстоит еврокубковые матчи, да, Лиги чемпионов. Это не первый ваш опыт, как я понимаю и знаю. И не последний. В этом я уверен на 1000%. Очень хочется, чтобы этот опыт передавался. Очень хочется, чтобы с каждым сезоном вы наращивали мощь, профессионализм, волю к победе. И самое главное – побеждали. Юлія Біла та Олег Синицький, Харківські Известия. Холод, вітер та дощі – так почалося літо 2021 року по всій Україні. У найближчі дні в країні пануватиме холодна повітряна маса, у південно-східну половину нагряне циклон, що переміщається з Чорного моря, який принесе рясні дощі та поривчастий вітер. Від того дощу, що подекуди ліднями, виникають потопи. Так, у Кривому Розі дитячий майданчик перетворився на басейн, а у Дніпрі чоловіки з автівок пересіли на байдарки. Далі без коментарів. Таке видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Я вдячна за увагу. Залишайтеся з нами. До побачення.